Культура у бомбосховищі. У підвалі будинку, облаштованому укриттям, артисти Миколаївського академічного художнього драматичного театру влаштували концерт для місцевих жителів. Прийшли до вас привітати з маленькою концертною програмою «Все буде Україна». Отже, приємного перегляду і можна підтанцьовувати, підспівувати і разом зустрічати наших артистів. Марширують наші добровольці у Кривавий Дар. Визволяти братів українців московський кайдан. А ми ці московські кайдани розірвемо. А ми нашу славну Україну зібралися для того, щоб ми, актори, могли вас розрадити. Для того, щоб потім, якщо буде краще, щоб такого не було, але якщо буде у вас нагода і потреба, точніше, сюди спускатися і тут пересуджувати скрутні часи, щоб ви згадували нашу теплу зустріч і на душі у вас було тепло. Ходить гарбуз по городу, питається свого роду, чи ви живі, чи здорові всі родичі. Гарбузові відізвалась жовта диня. Арбузова господиня, живі дітки, плетем сітки, засипаєм багном мітки. Обізвалася морквиця, арбузова сестриця, маєм, батько, автомати, добре кришем супостата. До полі, початок моєї долі, і стежка у полі. Бажаємо вам і нам усім сил, терпіння. Віримо в щасливе майбутнє. Тримаємося! Все буде! Україна! Ми дуже часто ходили до театру. Ми ходили до нього. А сьогодні театр завітав до нас. І це таке чудо, це така пошана до нас, це таке, така надзвичайна радість, несподіваність. І це дуже приємно. І це дійсно підтримує і надихає нас. Дуже дякуємо вам.